Доброго дня, 13:30. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Незряча майстриня з Кам'янця-Подільського Ольга Негода вирізає ножицями з паперу витинанки. Їх вона ріже без попереднього малюнку чи будь-якого ескізу. Ольга каже, так даються взнаки її гени, бо всі в її родині – художники. Ось, підставляю пальці тут. І тут посуваються пальці ножицями. Ольга Негода вирізає з паперу витинанки з 12 років після того, як повністю втратила зір та перебувала в лікарні. Треба було чимось зайняти руки, бо я не могла так просто сидіти. Просто вирізала силуети жіночкам, які біля мене лежали, також роздавала всім. Всім було радісно, всі швидко виліковувалися. Я зрозуміла, що в цьому щось є. Її очі розрізняють лише світло та темряву. Свої роботи художниця ріже без попереднього малюнку. Це все, що я до тих пір, до 12 років, схопила, те в мене є образи, і я їх втілюю в папері. Ольга вирізає не лише площинні роботи, а й об'ємні. Каже, будь-яке мистецтво розвивається, і витинанка також має бути сучасною. Зараз модно 3D, 4D, 5D. Витинанка також не повинна стояти на місці. Вирізає витинанки 8-річна донька Ольги Богдана. Дівчинка, як її мама, витинає без ескізу. Найбільше, каже, любить вирізати тваринок з характером. Я теж виражаю цей інтонацію, і мені це дуже подобається. Ольга розповідає, їй теж більше подобається витинати звірів, аніж людей. Я дуже люблю робити це в тваринах, виражати емоції людські, в тваринках. Може тому, каже Ольга, їй так сподобалося витинати персонажів байок кам'янецького поета Микити Годованця. Витинанки Ольги і Богдани, а також графіка брата Ольги Андрія Негоди та чоловіка Володимира Бучковського і офорти батька Бориса Негоди зараз експонуються в картинній галереї Кам'янця-Подільського. Перше в нашій картинній галереї відкрита виставка Негод-Бучковських. Три покоління. Аліна Ковальчук розповідає, роботи всіх Негод-Бучковських майстерні, та витинанки Ольги вразили її найбільше. Роботи Ольги, вони просто неймовірні. Кожна з них має неймовірну глибину, неймовірний художній зміст, неймовірну композицію. Справді біля них пройти і не замислитися неможливо. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Прем'єру опери «Ярослав Мудрий» на музику Григорія Майбороди представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це Суспільному розповів диригент, постановник опери Тарас Мартиник. За його словами, у прем'єрі опери задіяні Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії, хор та балет ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», солісти Хмельницької обласної філармонії та солісти з Києва, Львова та Луцька. Складність партитури композитора, що треба попри ту мелодійність, наспівність, складність його гармонії поєднати в цілісні з солістами, з їхніми карколомними, скажімо так, співами в ансамблі. Це просто колосальна взаємодія. Має непрості досить хіди, гармонійні розрішення композитор. От, разом з тим цікаво. Треба, якщо вибудовано цілісно, то воно звучить дуже, дуже компактно і насичено, і драматично. Із 18 нагородами повернулися 12 хмельницьких та старокостянтинівських спортсменів із чемпіонату світу судо – різновиду бойового мистецтва, незнайомого українцям. Тренер Хмельницької спортивної школи рукопашного бою Самсон Право Гаррі Осідлевич розповів, судо і рукопашний бій різняться за правилами, але мають багато спільного. І новий досвід був цікавий і йому особисто, і його вихованцям. Відбувався чемпіонат в Німеччині, участь брали представники 15 країн. Зі слів Гаррі Осідлевича, судо в світі не надто популярний вид двобою, а в Україні ще немає національної федерації цього виду спорту. Ми перший раз виступали на цих змаганнях іменно командою, бо я влітку їздив на чемпіонат Європи на ці змагання, отримав теж призові місця. 4 других і 4 третіх місця. За кожне місце давали, за перше, друге місце давали кубки, а ті, хто 4-5 місця от на цих змаганнях, дають медалі. Тобто всі спортсмени наші привезли зараз 18 кубків, от, а остальні, хто програв, мали медалі. Зі слів Гаррі Осідлевича, учасники змагалися і в абсолютній категорії, де переможець отримував пояс чемпіона з судо та 1000 євро з призового фонду Всесвітньої федерації цього виду спорту.
Гарі Осідлевич каже, всього 7 спортсменів ризикнули брати участь у таких змаганнях, а він особисто посів 2 місце. Більше новин дивіться в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. Я на цьому з вами прощаюся. До завтра, до 7.30.